Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. В цьому блоці говоримо про ситуацію на фронті. Зараз з нами на зв'язку Олександр Невідомий, начальник служби зв'язків з громадськістю 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, яка боронить нашу країну на Таврійському напрямку. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня, вітаю всіх. Розкажіть нам про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Що відбувається, як діє ворог? Ми атакуємо, просуваємося метр за метром. Ворог намагається контратакувати, аби повернути свої позиції, але, як завжди, в них нічого не виходить. Це все, в принципі, що можна зараз сказати про оперативну ситуацію. Ну і, ви знаєте, дуже сильно впливають, можливо, погодні умови. Вони позначаються як на наших діях, так і на діях противника. Погодні умови, що складаються зараз, на даний час, мають дуже чутливий вплив, ви знаєте, на застосування дронів та броньованої техніки, в принципі. Ну і вчора в Києві, принаймні, дуже щільний вечір і стояв туман. Я думаю, що коли на полі бою теж такий непроглядний стоїть туман, то тяжче і ворогу пересуватися, мабуть, і нам також. Звісно, звісно, да. Тобто це, безумовно, впливає на хід роботи нашої і, безумовно, підтормажує противника. Аналітики з Deep State кажуть, що українські десантно-штурмові війська змогли зрізати такий виступ ворога поблизу Вербового, мали частковий успіх біля Новопрокопівки. Що можете нам про ці бої сказати і про те, як взагалі зараз восени перед таким суттєвим похолоданням вдається вести наступальну операцію? Противник продовжує щільне мінування підходів на напрям наших підрозділів, зокрема протитанковими мінами, дуже просто, ну, дуже часто, просто викладаючи міни на ґрунт. Зокрема, із цим ми стикнулися на схід від Новопрокопівки. Актуальними залишаються і лисячі нори. І, щоправда, активність ворога у них скорочується прямо пропорційно опадам, які зараз маємо. Тому восени не лише важче наступати нам, а й оборонятися складніше окупантам. А лисячі нори, роз'ясніть нам, людям далеким від безпосереднього, безпосередньої лінії зіткнення, що це таке, як ворог це застосовує? Лисячі нори. Принцип, був задіяний такий принцип у В'єтнамській війні. Тобто дуже маленький окопчик, система різних окопів під землею. Ворог занирює в одній стороні, винирює в іншій. Тобто, за таким принципом. Зрозуміло. Ми з вами орієнтовно місяць тому спілкувалися в ефірі. Ви розповідали про те, що на вашому напрямку, загалом на Запорізькому напрямку, росіяни почали активно використовувати «Шторм-Зет», оці загони, дуже схожі на штрафбати, за аналогію з Другою світовою війною. На інших ділянках теж бійці розповідають, що повалили ці «Шторм-Зетівці». Як зараз? Чи продовжується ця тактика м'ясних штурмів із використанням «Шторм-Зету» і наскільки їхні ряди проріділи? Безумовно, такі підрозділи, як «Шторм-Зет», залишаються, але вже не в такому обсязі і не в такій кількості, як було раніше. Також з'явився ще один підрозділ, так званий «Шторм-Гладіатор». Хоча суть справи, назва не міняється, як і раніше. Ті, кого закидають на передній край, ті, кого нікому не шкода, ті, кого ніхто не рахує. Ну, а з регулярних частин було помічено підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади. Так, у нас із зв'язком виникла проблема. Пане Олександре, чуєте? Так, зараз ми налаштуємо зв'язок. Можемо зрозуміти, чому так на лінії фронту. Не дуже, як ви розумієте, з інтернетом. Пан Олександр у нас повернеться. Ми говоримо про ситуацію на Таврійському напрямку. Як розповів нам гість, що через погодні умови стає тяжче і ворогові, і нам. Сильний дощ, техніці складніше їхати, туман. З безпілотниками теж є проблема, тому що не бачать, вони гірше бачать те, що відбувається. І так, мені просто підказують, що зв'язок то налаштовується, то знову у нас зривається. Але от нарешті вдалося. Пане Олександре, ви знову з нами. Так, ми з вами говорили, що «Шторм-Гладіатор» тепер з'явився. Та? Тобто імператор показав так, палець вниз. Так, є «Шторм-Гладіатор». Так, це
та ж сама суть, гарматне м'ясо, ніхто їх не рахує, просто закидають на передній край і, ну, виставили і забули. Тобто так і продовжують працювати. І з регулярних частин Герефії було помічено підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади і 76-ї повітряно-десантної дивізії, так називаємий Псковський десант. Як напередодні холодів забезпечена ваша бригада? Чи всього у вас вистачає? Чи отримали вже зимові комплекти форми? Так, ви знаєте, забезпечення у нас все добре. Бригада не відчуває вже давно, в принципі, будь-яких проблем з цим. Це стосується матеріально-технічного, і речового, і харчового аспектів. Ну, трапляються інколи нюанси, пов'язані, скажімо, із взуттям 48-го або 50-го розміру. У нас такі кремезні хлопці також бувають. Але ці проблеми також вирішуються дуже швидко. Натомість хлопці в нас налаштовані тільки на перемогу. Ми на своїй Богом даній землі, тож перемога обов'язково за нами, все буде Україна. Дякую вам величезне за те, що ви знаходите час з нами спілкуватися і за те, що разом із побратимами бороните нашу землю. Вся наша країна в боргу, який ніколи неможливо буде віддати, але зараз ми маємо бути усі разом, допомагати фронту, тому що просто вірити в Збройні Сили України недостатньо, треба стояти поруч і допомагати. Дякую, що приєдналися. Це був Олександр Невідомий, начальник служби зв'язків з громадськістю 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних Сил України, яка веде бойові дії на південному, на Таврійському напрямку.